так недалеко. Как видишь? А? Как видишь? Идет запись, что да. Тут ручка у меня. Можно взять ее? Бери. Так там это ничего не собьет. Да не должно. Не будут стоять, Треба, не будут стоять. Лево, лево, сам, лево. Хорош, хорош, хорош. На, пожалуйста. Хорош, он держит. Вітаю всіх на матчі «Здорово 19» «Енергой НОС». Прем'єр-ліга у нас продовжується. Англійська футбольна погода сьогодні. Дощ в столиці України. Дощ на дворцях. Зараз це дуже вологий газон. І Слав Молотопис, арбітер звітного протистояння, повернення легенди Святівського цеху. Там сьогодні у нас головний рекорд матчу і проїхав таку важливу гру. Знайшов хвилину в своєму шкільному графіку і відповідно зараз вже покажуть нам, подемонструє майстер-клас, як треба поговорити поєдинки. Ну і звичайно, що сьогодні до арбітражу не буде жодних запитань, тому що Молотопис, власне, і ВАР, і рефері, два в одному, як то кажуть. Ну, в будь-якому разі, «Енергоінвест» «Здорово 19» у нас сьогодні. «Енергоінвест», як ми розуміємо, фаворит цієї пари. Ну, а «Здорово 19» намагатимуться все-таки діяти в контратакуючій манері, шукати свої шанси, шукати свої можливості. Чи вдасться? Це вже інше запитання, але все ж таки очевидно, що енергетики сьогодні будуть вбивати темпи думку і були несподіванці, до речі, розпустування команди «Правил 19». Ну, там своє по складу зрозуміло, а ось по тому, хто на якій позиції грає, ось все дещо несподівано, ми про це поговоримо пізніше. А ось такий чин, дальній шут, і перший момент. «Енергоінвест» нашого матчу. Також розташування Михайло Турін грає на позиції центрального нападника. Михайло Турін грає вище за всіх і усе головне несподіванка. В принципі, центральний захисник Туріна так вимушено, не знаю, що пов'язано. Реалізовує застановки Перова. Перший момент у політичного Туріна доволі несподівано. З нічого організувалися буквально. Там поки жаліво десь ходив, то зараз вже вийшли вічнавіч. І «Здорово 19» могли забити цей дуже швидкий гол, швидкий м'яч. І він дуже звичайно, що завладу в тої команді «Енергоінвест» це проявити в повній мірі. Тому що, не знаю, половина чекає. «Здорово 19» звикли, в принципі, відігруватись. Не завжди це вдається, чесно кажучи. Останнім часом взагалі не часто це вдається. Але тим не менше, чекаємо боротьби. Сподіваємося, що за рахунок бажання, за рахунок, ну, не скажу, що ви будете сможете, тому що лише один гравець Євросерії. За рахунок мотивація відіграти одного з лідерів турніру відіграти. На такому спосіб відіграти «Енергоінвест» 19, щоб була така мотивація. Ще така передача від Володимира Бурляя в центрі поля. Помиляється 10-й номер, помиляється у нас форвард «Енергоінвест»
інвест в цій ситуації. Речку, бурляй. Бурляй таке, більше тримають м'яч, це очевидно. Пішов бігати, двох прийшов. Пробиває бурляй, ногти порвати. Буря кутовий. Кутовий, де енергоінвест, був рикошет, ну і бачимо зараз тут. Дві чумак віддає м'яч супернику, але так неохоче це робити. У нас кіпер корова 19. Оксандр вже спробувати, втрачає забігу. Енергоінвест, це його гра. Це гра, власне, на половині поля суперника. І тут вмовляється Вадим Бурляй. Ну, кожен все знову таки відіграв мільйон матчів Вадим Бурляй перед цією грою. І поки демонструє свою максимальну швидкість аут. Стефійчук, Олександр, пущає Сандра Желіву, Сандр, Стефійчук, залишається м'ячку енергетики, вона горний, ще ширше через Желіву, вона зараз обвинував буквально в один-два дотики, але... все, давайте вкрати, Стефійчук. Один Бурляй, Левичук, дуже легко, дуже класно, скажімо, команда. Я не знаю. Ситуації, ну, власне, сьогодні немає нічого. Серйозна втрата для корови 19. Але сьогодні доводиться грати без Жаліва. Зараз 2-1. Перемога лідера. Ну і відповідно ставили турнірної таблиці дуже і дуже цікаво. У нас Жаліва. Валерій Вагу сьогодні отримав свій шанс, вийшов в старті. Вийшов у стартовий клуб Валерій Вагу. Довірював місце в мені обоймі. І, в принципі, зараз з шансом треба скористати час Вагу, але поки що. Будемо так опускатися нижче до центру поля, щоб отримати м'яч передачі. Дуже не підготовлений і Антон Старенчуку явно забуде навда. Бурляй. Браво, Бурляй. На випадку Вадим Бурляй доволі несподівано це було, але тим не менш вдалося пробити. Грай! Стефійчук. Поворотня є варіант з Антона Старенчука, обігнався, знову центр. Є удар Валентина, буде кутовий. І рикошет наступний там. Ліщо Мак поглядом спостерігав за цим м'ячем. Але знову таки, ми визначали в попередньому сезоні Юрій, як на мене, був один з кращих голкіперів. Але в цьому чемпіонаті перший номер корова 19, ну, ніяк кажучи, не вражає. І, в принципі, я не знаю, чим це пов'язано, можливо,
в нього на відбуці, зараз я його шнурую. Але по факту дуже багато обов'язкових м'ячів він такого пропускає. І ну, не знаю, можливо, ПВК на ті, можливо, інші якісь ситуації є. Але все ж таки Юрій Чумак серйозно збав до себе вимоги. Питання в ігровому плані. Хотілося, щоб він повернувся на свій солідний рівень, який у нього був в минулому чемпіонаті. В цьому сезоні є серйозні проблеми з голкіпером Брова 19. Навіть запросили нового вратаря, молодого, щоб був. Але бачимо, що він в Брова 19 не затримався чомусь. Сьогодні немає, до речі, Серджіо Гавреса, легіонера Брова 19, легенди Галактикос. Серджіо сьогодні приїхав на цей матч, доволі несподівано. А у нас відбулася зміна. У нас вийшов Далій Кузенний, зараз Павла Кирилову. Конкуренція. Також дивиться Максим Лущий під номером 12. Кутюша під восьмим. Стрибков. Кузенний простирує. Юрій Чумак зараз надійно грає. Юрій Чумак зараз готує свою команду. Якісно зараз є перший номер 2-го 19, ближньому житті. Відкрився удар, ну і ось тобто, що складу було змінено, ще з'явився Вершбицький, Лущик, Кульша, Замин. Ось так, бачимо, що замінено сьогодні можемо вести. Все, гаразд. Є 5 резервістів. Цього достатньо. Ну, нагадаю, на сьогодні ще дві дуже цікаві гри, дві дуже непрості гри, я б сказав би, тому що магазин провізів та команда Апогей зіграють між собою. Ну, а також у нас сьогодні буде поєдинок за участі команди. Лева, Юра! Стандарт. Рушення правил в центрі поля. Зараз Михайло Тюрін буде виконувати цей штрафний. Ну, власне, я думаю, вже зараз можна знайти, шукати м'яч, тому що Михайло Тюрін перебуває бувати від воїти. На мене не оптимальне рішення. Висував кулаков, то можемо розповісти момент. Зараз Михайло Тюрін буде пробувати потужно, це безперечно. Низом стріляє, цього разу низом. Ось так, ми бачимо, що дарма часу не витрачав, я пропускав матч, але вас виконувати стандарти. І, до речі, не приїхав Ігор Літвінов, приїхав. Дискваліфікований, червона карта у нього була в передньому турі. Сьогодні його явно буде не вистачати команді Брова 19. Вершбицький. Чекає Олександра Жаліву. Звертається Максим. Круша. Круша зліва і пробуває Юрій Чумак. Справляється з цим ударом. Всі Брова 19 просто на відбій. Нічого не вигадує в цій ситуації. Стрибков. Круша. Лущик. Робота не дається Максим, але подачу викинув Вершбицький. Контратака Максим Амєдов. Ліба надія в ситуації. Кашенко треба просто підводитися. Але там жодного колу не було. Стрибков. Це Вербицького. Сергій сьогодні виходить на правому планді. Дубляє технічно. Для передачі її не забиває Віталій Козимій. Зараз був момент. Зараз був класний шанс, до речі, у Віталія Козимова. А ви підпрацьовуєте на цьому матчі. Дубляє. Це центр. Ну і Володян просто два м'яч. Якомога далі в цій ситуації, в цьому моменті.
Вербицький. Сергій тут з прийомом. Опинився не по цій ситуації з прийомом Сергія. Не забувай. У нас 0-0, право 19, Енергоінвест. Стріхов. 4-3. Передача Вадим Бурляй. І забиває Вадим Бурляй. 1-0. Зараз це буде, тому концентри поля необачна передача, і вже відчиняється усі воріт людей Чумака. Ну тут, звичайно, що жодних претензій до голкіпера. Чухов, шутер, лівий фланг. Ще Олександра Дерлігов. Енергоінвест навіть не думає. Зупиняється, Енергоінвест продовжує надавати темп. Продовжує штурмувати суперника Стрибков. Пан Панду розпередачу, але почув потерю ще. Стрибковцем дуже добре зараз в центрі поля. Зараз на спокойку Олександра. Гуляє. Знову Стрибков. Дим Бурляє, ніхто буде техніка кіні. Долюють м'яч на Мгетика. Виграючи. Дим Бурляє, 11. Далі Желіба. Йоган Ламешко. Йоган Ламешко. Він на дзвону віддав передачу. Стрибок виконає. Реально, Вербицький! Вербицький вирішив пробити, ось так, на дистанції Сергій підключився, але його удар не світлий. Де і стояв у нас Юрій Чумак. Супер, по можливості, звичайно. Далі. Точно Олександр готова повертатися в оборону. Знову Кульша. Праворуч, Вербицький по флангу. М'яч. Класно, буквально один на руки. Все вдається команді. Енергоінвест в поєдинку. Ущик. Знову Кульша з лівої. Розстрілює і тут. Водян виглядає на відбій цьому епізоді. Олександр зупинив того суперника і відповідно не вистачає, думаю, впорали сьогодні проводи 19. Але сьогодні все добре, але все питання оборони завтра дав пас на позиції центрального захисника. Далі Казани, пішов обігрувати Казани. Побиває далі, здалося. Удар не точно. Ріточка чуть не вірш. Горячий мав. Парадес. Передача не пройшла, але просто віддають м'яч там Сіпрову 19. Саме з закиданнями. Ща, плані. Земний. Хорош.
зараз хотів п'ятою передачу віддати Віталій. Задум непоганий. Виконання трохи не вдалося. Тому я буду наступним. Не виходив Ярослав Ляк. Залишається в резерві. Новець залишається на лаві запасних. Кульша! Дав класного самолучника, але Макс цей задум попросту не відчув. Турін. Я. Ліворуч там набирає нас, набирає хід, Павло Нагорний, вийшли на ті розмовля, висували. Нагорний. Святичук! Буває, Андрій, але там Юрій Чорна, центру. Турін зліває Михайло. Забудували. Ну, да, наборный. Перова 19. Навіть нам не приїжджає вже Іван Матяш. Нагадаю, він повернувся до команди з Краматорського авангарду. Приїхав на одну гру і потім розумію, далі продовжив свою професійну футбольну кар'єру, тому що Перова 19, але ще одна гра в його активі. Лучик, передача. Такі явна перевага на інвест, але рахунку лише однаково є у команди. Розпачника. Там більше того рота! Пощастило капітану Перова 19. Один бурляє під лівий, один бурляє, провай з лівої. Вручає його на ламешка. Зараз. На відворіт. На відворіт кумаш. Це не погано був кому-то розігнати. М'яє з кимось близьким. Партнером. Ще. Пушик. Знайшов Терешука. Питання вперед.
трошки елементи цей зал та 50-19, трошки комбінувати, намагатися. Ну, можливо, не вистачає технічних гравців, сильно можливо. Але ну, опустити було б непогано. Така спроба. Дівчан зараз буде. Вадим Бурляй накрутив ламешка. Бурляй накрутив ще одного і передачу віддав. І все. Не порозумілися зараз Бурляй. Вадим Бурляй трьох накрутив. Дуже легко це було. Звичайно, просто одна із заби. І Вадим Бурляй зараз мав всі шанси, щоб оформити гол. Або щоб дати позитивну передачу. Ротація кругу 19. Лівим флангом. Може цікаво, але довго. Звичайно, довго зараз тримав форвард. Треба бити. Пастор Михайло Тюріна. Намешка справа і непогано. Удар трошки на воріт. Добре, але такого. Вадим Бурляй. Вмикається Вадим Бурляй. Ну, Андрій здається. На попереччя. Ранчук знайшов стрибково, у нас відбулася така зміна четвіро у «Енергоінвест», вийшла на виконавці. Стефанчук, вийшла на передачу в Андрія, зараз вийшов максимально на точку. У нас один гол. Подима прибляємо. Ліво разу. Не розстаємося з м'ячом, просто так. Дуже ліво. Семамедов зараз робить доволі непогану підказку, перо 19. Не варто з м'ячем розвитись просто так, але ще більш було б дотепно, якби намагалися зберегти м'яч, але це перо 19, але це в принципі не роблять. В принципі, ось просто намагаються завантажити м'яч перед на своїх форвардів, на Тюріна, на Харченка. Це результат ну, не дає в принципі. Тому, щоб передивитись гру, подивитися свої підхідні справи, то можливо трохи іншого результату перед 19, але ось передача ось так верхом вперед, а там форварди мають щось вигадати. Ну, я не знаю. І чемпіоншип, англійська ліга у нас, навіть перо 19, просто вперед. Ти важко, важко з такою грою грати в прем'єр-лізі. Можливо, там десь в другому дивізіоні, в третьому дивізіоні. Так, вдасться здобувати 3 бали, перемоги, успіхи, але в прем'єр-лізі ми бачимо. Тут комбінації потрібні, швидкість, динаміка, рух. Кидання вперед, все верхом. Це команда в нас ключовий. Пора. Жаліба. Знайшов Ярошенка та Пічу. Зараз для ротації підходить. 19. Здесь,
Руваємо Халатюрін. Власне, зараз будемо шукати м'яч, я і казав. Я просто говорю, ну все нормально. Старанчук розіграв з Жалібою вже швиденько від воріт. Знайшли м'яч доволі швидко, це добре. Ну і один забитий гол, один забитий м'яч у нас у виконанні команди «Енерго Інвест». Время, товарищи. Внимательно. Вау, не забывая Нагорный и Дэн Кочева. Да, выше, давай. Також сьогодні в нас ще зіграють Вінкс та Пума. Не забуваємо про гру Апогей магазин круїзів. Також сьогодні в нашому плані є цей поєдинок, тому 2,5 матчі нас залишається до завершення сьогоднішнього ігрового дня. Юрій Чумак. Сьогодні Юрій не помиляється. Сьогодні Юрій надійно грає, намагається все робити. Все йому вдається. Будемо відверті. Багато критики на його адресу було після тих найкращих матчів. Але я думаю, що варто підтримати голкіпера, підтримати Юрія, тому що воротар – це дуже непроста місія, дуже непроста історія. Юрій Чумак, в принципі, були часи в нього зіркові в нашому чемпіонаті і ставали кращим воротарем 3-го дивізіону. Ну, так не прем'єр-ліги, але все одно ставав кращим, тому все таки навіть в цьому плані варто відзначити воротаря 2-го 19. У нас малюнок гри максимально стабільний. Стабільніше нема куди. Перо 19 обороняється, на перебігає атакує. Так, вже у нас було 30 хвилин. Не буде зараз, я розчу. Наче вже вступово через лівий край, за що Нагорного вбиває перемогу. Право флагу. Дай. Відігрався, але Олександр м'яч прийняти не зумів. Сьогодні, я гадаю, ви дискваліфікували нас Ігор Літвінов.
кадрова втрата серйозна. На минулому тижні, нагадаю, він оформив дубль. Ну, з пенальті дубль, але все одно ж таки дубль. І потім отримав червону карту. І правда, його команда все одно поступилися. Інтрапро. Все. Ну, вчора, інтрапро, нас зіграли 3-3, розписали бойову класний матч зі зміною. Розмер, щоб може пробити, він на передачу. Бойову. Найшов Євгена Ломешко, Ємельку вперед. Тут Надіна грає, там Старанчук. Зараз ледь за рогом, там Старанчук, побачимо, що дальня дистанція треба бути. Енергетика. Турін. Неуча. Протянув. Ось класний удар. Граючому тренеру команди. Пилова. 19. Удар. Зрячий постріл. Але завісив. В цьому епізоді, в цьому моменті. Заліба. Ой, тут за боковою. Нема. Ситуації. Не встигає. Один знає. Запас сильний. Запас на кіті. Команда некомфортний був в цій ситуації. Сильно брога. Сильно брога. Продлі. Продлі, Коль. Продлі. Трюк. Не брав. Команда «Вінкс» до наступного поєдинку. До матчу проти «Турму». Бачимо, що «Вінкс» стає живого. Разом зі своїм тренером вже приїхали. І відповідно наступний матч у нас також буде дуже і дуже цікавий. Жаліба. Бруляє. Можна бити. Бруляє. Довго була можливість. Власна нагода, але пробити не вдалося. Петельчук. Та що? Суддя! Не болеєш. Нічого ставити. Не виключайся, подивайся. Дай кнопки. Нагорний. Тут себе загнав енергетики. Намагається витягнути. Юрек, ну успокойся, я прошу, блядь. Його намешку вперед зайшов, там не до вас. Це ставить корпус. Розмах, здорово! Можна грати. Заліба. Ярошука, Ліна Фланго, води бурляють, технічно, бурляють! Забувай, забувай, супер шанс зараз був у енергетики. Міх, давай стандарт, давай, Міх, Міх, Мішка, трьох, трьох! Чекай, ворота бей!
Здалеку. Блядь, Єврона, тут вже Вадим бурляє. Лєва, що ти робиш? Лєва, подай передачу! Що ти робиш? Ех, яка крана! Два защитника! Страховка була! Два защитника! Страховка була! Какой читай был? Два защитника было! Ну я, блядь! Я не смотр, блядь! Давай смотри, это варно! Там защитник справа был! Реф, пересмотри, реф, пересмотри эпизод. Уменьшення залишається у нас корова 19. Ось так. Виходу вже Вадим бурляє віч навіть, піняв перед голкіпером і потягнув його за руку. Ну там явний фол, червона картка, вручення і зараз звідти де в тайму. Зараз Антон Старанчук помиляється. Старанчук віддав м'яч, надо все проводити 19. Ну і Максим Амєдов від борі, центр, Михайло Турін. Ну, Мамедов 7-8, скажімо, поєдинок. Один-один там. Сейчас, да, сейчас, иди. Можно, товарищ, я? Хорошо, нет. Хорошо, сзади. Пацан выдохнет. Ивана Ломешко. Побои. Корова. Ну, нагадайте, корова 19. Зараз у нас играет Олменчик. Либо. Чури, пробуй Михайлова. Тримають м'яч, поколом, Жаліва, центр, Бурляй. Поворот назад, Андрієв, Фан Душа, доволі несподівано, конечно. На пам'ятку, центр, Маркбиський, Кульша знову, ну, моя сама. Коля! Зараз пробуйте на ній. А вот Кулики блокувал ударом. Зачем эти три паса? Сразу дайте Коле мяч, ну блин. Я пробовал, там слово. Наход давай, наход, пускай гол. Сейчас будет и гол. Саня есть, Саня есть. Один! Саня, проси. Будем бурлять. Тресантер. Врывает под лево. Бурля врывает и забывает за него. 2-0. Санёч, ну не спешите, блядь. Ну не спеши, зачем ты его сразу вводишь? Рэм, замена, Рэм. Подвоє перевагу своєї команди Вадим Бурляє, ну, власне, два метри майданчика, я говорю, суперника пробіг і пробив.
знаю, як оборонялися зараз всі корови 19. Так, звичайно, в меншості. Звичайно, важливий, але все ж таки можна там десь в центрі поля спробувати обережно. Правило. Україна, що вони вигадують. Один! Зробити Мамеду. Чай тут мешка і вперед. Зараз передача в напрямку Антона Старенчука. Спокійно забирає м'ячі руки і включає Максима Ніщика. Хоча справа я вирішив пробити, але не оптимальне рішення до Олександра. І доволі несподівано опиняється на правому фланзі під вами. Перебудовує незрозуміло навіщо справі. Горбицький знайшов Трипкова. Олександр тут надійно. Сильний пас зараз. Підключує з правої ноги, там таке не комфортно було давати. М'яч літає далеко за майже вход. Это Леха поставил его на зарядку. Куча. Трипкова. 2-0. Тверду. Ми власно приклався з лівою, цього разу не зміг обіграти один один свого опонента і вже пробукової вулиці. Тяже ліву. Ліву. Один! Алло, Леха рядом? Если увидишь, скажи то, что ему звонили, пускай поднимется ко мне сюда. Ну, просто он просил сказать, если ему будет звонить. Просто я никак не могу его найти, но докричаться до него. Просто если увидишь, скажешь, что звонили там. Я сейчас выдерну шнур, посмотрю. Давай. Стає 3-0. Вітаємо. Ви 3 бали. Ми вже виконуємо вже у кишені. Сьогодні Сіпер. Всі 3 бали дають до колег. У другому таймі суперник в меншості. Суперник зараз поступається за рахунок минутою. Стає 3-0. Наступний тур, щоб спробувати здобути перемогу. Ну і вже ми в очікуванні матчу, потім сподіваємось, буде більше трошки інтриги. Тур та Вінкс одразу за літнє стояння Харкова. Тут за боковою, це з його фаху.
справа тебе там хату треба поносити. Євгена Лемешка. Він пригає, боротьба сьогодні не вийшла. Рукою Стрілкова, рукою в центрі поля. Зафіксував у нас арбітр в цій ситуації, в цьому моменті. Михайло Турін. Виконує стандарт. Михайло Турін спробує пробити зараз з центру поля. І тут Сергій грає в своєму стилі, втрачаючи м'яч на планзі. Така ситуація, в принципі, ніхто не відчувало біди. Але ми знаємо, що захисник «Енергоінвест» полюбляє дарувати м'ячі суперникам, полюбляє червоні жовті картки. Ну, сьогодні в першому таймі він діє класно. Сьогодні він виконав дві класні передачі, але після перерви зараз знову-таки вмикається і, в принципі, рахунок дозволяє, але хотілося, щоб робили певну виставку. Кульша, для Стрількова відіграв. А от до Перова 19. Харченко, Харченко, передача під удар, ні. Знайшов Вершбицького, обігрався з Сергієм. Далі справа не пішла, хоча вже свій дубль сьогодні оформив Вадим Бурляй. Лівий. Передача. Ну так. Як це називається, сказати важко. Зворотний момент це називається, Ярослав Ляха. Бурляй займався з забив, але цього виявилося недостатньо. Михайло Тюрін. Класична передача у нас у виконанні права 19 вперед. Напрямку форварді, просто завантажувати, бо навіть сьогодні ніхто не дивиться, де створили класі, коли запускають м'яч вперед, то просто допомога далі, а там хтось розбирає. Вершбицький відчув Саудем Бурляєм, пішов обігрувати Сергій Вершбицький. Поки що не надається, як робиться 10-й номер команди «Енергоінвест». Спроба непогана, знову Вершбицький, знову. Втрата м'яча у нас і виправляється Сергій миттєво, класно, на дворі зараз повернувся, Вершбицький. Ставляшки лівим флангом. Знайшов Максима Лущика. Вершбицький! Ні, не вдається. Вдається зараз Сергію відзначитись, але знов-таки зараз з великим бажанням пішов атаку забити і навіть вивели на дарну позицію, але ну так. Залем носком пхнув його і вийшов захисника. Право 19. Цікавий факт. Два тури поспіль у команди вилучення, два тури поспіль у команди червоні картки. Бурляй. Бурляй на хід вже трьох прохилок. Передання бокової і виходиться зміна. Там немає фолу, можна грати. Грамотно корпусом відтіснили цю ситуацію.
Гавик Тюрин буде зараз завантажувати вперед, завантажувати боротьбу. Голомет. Тройнуль. Рахунок, нагадаю, не знаю, там зараз видає. Передача. Михайло Чурін. Не залишається, перо 19-19. Степова на обіграти. Близько 5 хвилин залишається до завершення. Один Калюк, ззаді ігрок. Сам. Під нього, об нього ззаді. Путь і діагональ. Цікаво. Це не буде дуже найпочне. Ярощук, через центр, ще Желібо, тут ближче. Вот, Нагорний вмикається лівим флангом. Правий крайній. Точка вийшла. Не пройшла, і тут вже у нас відеоріг. Вулиця. Що, допають команди? Поєдинок. Желіба. Це здивив план, включає там Павло Нагорний, опинився ліворуч захисту, ну, в форматі 7-8. Звичайніше не можна розпорувати з одним другим захочим гранатом. Пичук пробуває, і тут сейв. Де футболи? Де футболи? Тай поміняєш і зараз для енергоМВС. Тільки стало! З'являється Павло. Нападник енергоМВС знову виходить. На останні декілька хвилин вікового часу. Петричук. Прощук. Нагорний, знову Сапічук, технічно, і Андрій справа, і може пробити, стріляє і забиває Андрія Сапічук. 4-0, ну і тут вітання для Юрія Чумака. Знову-таки зараз голкіпер Перова не вирушив свою команду. Ось те, про що ми говоримо, про ці помилки. Зараз не вдалося Юрію впорати м'ячем. Так буває, 4-0. Не забиває нас Павло Ріогу. Не забиває нас Павло Ріогу.
І зараз у нас буде готуватися зміна, напевно, по варіогу. Такий момент. Порожні ворота, але влучити в площину не вдалося. Задача не пройшла. Блять, что он дрюк?